сподіваємось на українську перемогу якнайшвидше, і сподіваємось, що Херсон скоро повернеться в Україну. Херсон, який окупували росіяни, зараз маємо на прямому зв'язку Херсонщину. Херсонщина, яка сьогодні 9 травня, бачили ці відео, як на Херсонщині і в Херсоні, зокрема, зривали російські прапори, зривали радянську символіку. Тим цікаво поговорити, як минуло 9 травня в самому місті, що вдалося окупантам і що ні. Давайте на прямому зв'язку зараз поговоримо. Сергій Хлань з нами. Доброго вечора, вітаю. Доброго вечора з Херсонщини. Слава Україні! Героям слава! Як минуло 9 травня у вашому регіоні? Розкажіть, що вдалося? Чи були паради ці побідобєсі, власне кажучи, чи звозили? І наскільки багато людей звезли з Криму? Бо знаємо, що саме з окупованого Криму привозили людей для параду, який мав відбутися сьогодні в Херсоні. Так, дійсно, ви знаєте, окупанти ретельно готувалися до цього побідобєсія, і вони готували підвози людей, до речі, багатьох підприємців, багатьох там фермерів стращали тим, що будуть забирати і техніку, і статки на складах. Але для того, щоб цього уникнути, треба забезпечити людей. Багато людей завозили з Криму, особливо вони ретельно готувалися для проведення цього бісовського маршу саме в Херсоні. І, до речі, знаєте, херсонці розглядали уважно обличчя всіх тих, хто марширував там і робив сценки з цим сальдо-колаборантом, як його там цілували, зустрічали. Але не вдалося впізнати людей, бо це люди не місцеві, людей, яких привозили. І, до речі, вони так ретельно готувалися, що в деяких населених пунктах взагалі люди не то, що не виходили, а навіть і не проводився організаційно-рашистський ось цей якийсь мітинг. Це Таврійськ і це ще інші населені пункти на Херсонщині. Таврійськ, до речі, це невеличке місто. Тобто окупанти так перейнялися саме святами в Каховці і в Новій Каховці, як вони їх вважають, що забули навіть про Таврійськ. Але ми всі побачили в обличчя тих колаборантів, які сьогодні співпрацюють з так званими владами, як вони себе називають, а ми їх називаємо окупаційний режим. І сьогодні якраз це лакмусовий такий папірець того, хто співпрацює з колаборантом і хто забезпечував колаборантам якраз картинку. Але разом з тим, я хочу, знаєте, сказати, що я пишаюсь нашими херсонцями, херсонцями в окупації, які і досі показують свою незламність, тому що навіть в Береславі і всією країною пройшлося відео, де орки нашими змушували наших полонених фарбувати російський ось той символ танк з радянською символікою, то сьогодні на ньому великими буквами написали «Путін, щоб ти здох». А в парку Слави на Херсонщині, там, де окупанти ретельно готували мітинг і ходу до вічного огня, то там підвішали рашиста, створили таку, знаєте, мумію повішану з буквою «Z». І українські прапори, українські бігборди по Херсону, які були розвішені вночі нашими патріотами, якраз, знаєте, зіпсували настрій окупантам і не дали зробити картинку, що тут хтось їх чекає і хтось радіє. Тому, знаєте, а ще найбільше таке примітне, що саме в місті Херсоні ось ця хода до вічного огня, вона йде біля бібліотеки Олеся Гончара, то саме на даху цієї бібліотеки ретельно спостерігали снайпери і автоматчики за охороною ось цього так званого ряженого дійства. Тому ось це побідобєсіє з картинками незрозумілих людей. До речі, там ніхто не знає, кого там хто носили. І, знаєте, наші патріоти навіть знущалися над тими, а кого ти несеш. А він каже: а це, ну, а я не знаю, хто це. Тобто наші люди, знаєте,
херсонці, вони окупантам ламали картинку, навіть не зважаючи на ті загрози, які були навколо. Сміливість, однозначно, це слово зараз символізується з Херсонщиною. Бачимо, що люди готові чинити спротив окупантам. Власне кажучи, от як ви бачите зараз найближче майбутнє для Херсонщини? Майбутнє Херсонщини одне і єдине. Херсонщина назавжди була, є і буде Україною. Херсонщина буде звільнена. А тих колаборантів, які попроявлялися, ми однозначно здоженемо, і ми однозначно не дамо їм змогу втекти. Вони всі будуть притягнути до відповідальності. Херсонщина – це українська вільна територія. Херсонщина – це Україна, і це однозначно.